Значить, це вистава такі, як стосунки, наче дружба, яка, ну, може, в житті неможлива, але ж в казці буває все. Бабуся та ведмідь стали раптом друзями, тому що бабуся в чомусь може допомогти ведмедю, а він захистити бабусю стареньку. Песику! Що ж, песику, ти ловиш гав? Я кажу, не чув ти ведмежа. Піди покличі. Ну, хочеш? Ні. Мені дуже сподобалася ця вистава, вона була смішна, були смішні персонажі, вона була весела. Мені сподобалась бабуся, тому що вона говорила кумедно, та в неї ще був дуже кумедний ніс. Черкаський академічний театр «Ляльок» у Миколаєві вперше. Окрім вистави, привезли із собою сувенір. Це буде невеличкий портрет Шевченка, вбраний у квіточку. Бо Шевченко – це наче нашої Черкащини, як оберіг, як символ черкаського поетичного краю. Ось такого. Ми дуже пишаємося, що це наш співвітчизник, і чому б і ні, обрали так. Ляльку, яку дарують регіональні колективи, чіпляють на лялькову мапу України. Кожен колектив професійний, який приїжджає до нас, він залишає нам на згадку на нашій ляльковій мапі України свою ляльку, яка посідає своє почесне місце на ляльковій мапі України. І плануємо ми до ювілею, до 30-ліття незалежності нашої України, зібрати повністю всі 25 регіонів, повністю зібрати нашу лялькову мапу. Наступна лялька, яка з'явиться на мапі, буде з міста Суми. Наталя Забезнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.